Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук нагородив представників духовенства різних релігій та громадських організацій, зокрема військових капеланів, грамотами Верховної Ради. Приємно, що серед нагороджених є і славутичський капелан Юрій Логоза. За вагомий особистий внесок у зміцнення духовності українського народу, морально-психологічну підтримку військовослужбовців в умовах російської агресії, активну душпастирську, просвітницьку та волонтерську діяльність грамотою Верховної Ради України нагороджено Логозу Юрія Івановича, військового капелана військової частини 3041 Національної гвардії України, священника Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Вітаємо!